У Луцьку затримали п'янючого водія, який тікав від поліцейських. Як інформують патрульні, 9 лютого близько 4-ї години ранку під час комендантської години правоохоронці помітили підозрілий автомобіль БМВ. Керманич не реагував на вимогу зупинитись, проте невдовзі автомобіль повернув на стоянку, де в'їхав у паркан. За кермом авто перебував 24-річний лучанин. Під час спілкування патрульні виявили у нього ознаки алкоголю алкогольного сп'яніння. Результат алкотестера показав 1,75 проміле, що у майже 9 разів перевищує допустиму норму. Окрім цього, поліцейські з'ясували, що три роки тому суд позбавив громадянина права керування автомобілем на 10 років. Відтак, патрульні склали на водія відповідні адмінматеріали.